Перед своїм виступом я би хотів попросити Ігор Борисовича, щоб Ігор Борисович дав цифру на всю країну. Є такий урядовий орган, називається Держфінмоніторинг. І завдяки зусиллям персональної Ігор Борисовича і людей, які в нього працюють, були арештовані значні кошти на рахунках в українських банків, які мають відношення до колишнього режиму Віктора Януковича. Скажіть, будь ласка, Ігор Борисович, скільки ваш урядовий орган арештував грошей? Може, що? Я повторю. Будь ласка, Ігор Борисович. Півтора мільярда доларів. Я чому запитав про цих півтора мільярда доларів? Тому що арешт був здійснений у минулому році. Саме на підставі рішення Держфінмоніторингу, а потім судового рішення, яке добивався урядовий орган Держфінмоніторинг разом з Ощадбанком, ми арештували півтора мільярда американських доларів. Я тричі вже звертався до правоохоронних органів, до органів прокуратури. З тим, що скоро будемо відзначати рік, як кошти арештовані, але не конфісковані і не стягнуті до державного бюджету, тому що не завершена процедура судового розгляду. Зате я вам скажу, що відбувається за завісою. Всі чекають, що або зміниться уряд, або зміниться керівництво Держфінмоніторингу, щось поміняється, або зміниться керівництво Ощадного банку, яке практично кожного тижня не дає можливості, чи то за судовими рішеннями, які штампують, все-таки півтора мільярда доларів, є за що штампувати такі судові рішення, чи то за процесуальними документами просто звільнити з арешту півтора мільярда доларів. Так я публічно з цієї трибуни зараз звертаюся до всієї української правоохоронної системи і переконаний, що генеральний прокурор країни мене особисто і персонально підтримує. Півтора мільярда американських доларів, які були арештовані урядовим органом, повинні бути конфісковані і передані до державного бюджету. Будь-які спроби ділків з колишнього угрупування Віктора Януковича щодо зняття цих коштів, щодо вивільнення цих коштів і виведення цих грошей повинні бути жорстко пресічені. Я очікую на фінальне рішення правоохоронної та судової системи щодо конфіскації півтора мільярда американських доларів і передачі цих грошей до державного бюджету країни. Чому я кажу про цих півтора мільярда в тому числі? Тому що уряд, цей уряд, зіткнувся з проблемами, з якими не зіткнувся жоден уряд за останні два десятиліття на європейському континенті. Їх можна тільки привітати, що вони з цим не стикалися.